Революційна гвардія Ірану повідомила, що здійснила атаку балістичними ракетами на Шпигунські центри та антиіранські терористичні групи поблизу північного іракського міста Ербіль. Також було атаковане консульство США. Згідно з інформацією Reuters, Посилаючись на джерела та іранські державні засоби масової інформації, вибухи прогреміли близько 80 кілометрів на північний схід від Ербіля в напівавтономному Курдистані в зоні, що знаходиться поблизу консульства США, а також житлових будинків цивільного населення. Після вибухів двоє осіб загинули, а п'ятеро отримали поранення і були госпіталізовані. Вечірнім часом використовувалися балістичні ракети для ліквідації шпигунських центрів та антиіранських терористичних груп у регіоні. Йдеться в заяві Іранської гвардії.